Гатять зі ствольної артилерії та FPV-дронів. Нікопольщина під безперервним ворожим вогнем. Водночас наші захисники під енергодаром знищили центр управління РЕБ та антенне обладнання ворога. Про успішну роботу відзвітувала Нацгвардія України. Ситуація СОС. Через обстріли російських військових тимчасово окупована ЗАЕС вкотре залишилася лише на одній лінії живлення. Чим це загрожує? Рятувальники Нікопольщини отримали бронежилети, захисників на фронті забезпечили обладнанням та медикаментами. А громадам передали інверторні генератори. Хто допомагає військовим та цивільним? Вразливим категоріям населення передали продуктові набори, а у Нікополі оновили графік видачі питної артезіанської води від благодійників. Терапевти на копитах. На ранчо, що поблизу Нікополя, реабілітологами працюють коні. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь, підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. На Нікопольщині тривожно від ранку. У прибережних громадах практично безперервно лунає сигнал про небезпеку. Мешканців просять дослухатися до попереджень та перебувати в укриттях. Вночі ж росіяни обстрілювали район зі ствольної артилерії та цілили дронами камікадзе. Під ударом були Нікополь, Червоногригорівська та Марганецька громади. Пошкоджені будинок культури, навчальний заклад та приватна оселя. Обійшлося без постраждалих. Вікна розлетілися на друзки, а стіни житлових будинків та дахи у величезних дірках. Це наслідки однієї з останніх атак по Нікополю. І знову окупанти вдарили по житлових кварталах. Місцеві кажуть, вони практично цілодобово під прицілом дронів камікадзе та артилерії. Адже ворог буквально у кількох кілометрах від них. Як рятуються під вогнем та про що мріють жителі прифронтового міста – в нашому наступному матеріалі. Ну я гавтула душа, п'ятки ушла і все. Житлові квартали Нікополя щодня під прицілом окупантів. На шляху ворожого снаряду опинився й будинок Жанни. Ворог вгатив зі ствольної артилерії. Жінка каже, була вдома, коли ударна хвиля буквально вибила у квартирі усі шибки. Від розбитків скла, що розлетілося по приміщенню, її врятувала ковдра. Оце було страшне скло. І все. Ну дивіться, дівчатка. Оце, ну що, оце треба міняти все. Вигнуло раму, так? Та треба додати сюди вже. От дивіться, оце. От там осколок пішов і отут осколок. Того ж дня вороже залізяче прилетіло і на прибудинкову територію багатоповерхівки. Вікна повилітали з першого по четвертий поверхи. Місцеві кажуть, росіяни тероризують їх практично цілодобово. Дуже часто. Стрельба. Не... І ночі було, сьогодні ночі, і утром було, 8 утра було. Через атаку окупантів постраждав дах центру зайнятості. Боєприпас зруйнував частину другого поверху, а на першому стелею пішли тріщини. Наслідки ліквідовують комунальники, працюють навіть під загрозою нових обстрілів. На місцях ударів працює також комісія, яка фіксує масштаби руйнувань та визначає, чи придатне приміщення для подальшої експлуатації. Після висновків комісії ми тоді приймемо рішення, або люди будуть евакуйовані і працювати дистанційно на інших місцях, де у нас створені центри зайнятості, це Томаківка і місто Покров, або якщо буде інші висновки, тоді буде прийматися определене компетентне рішення. З будматеріалами на відновлення мешканцям понівечених будинків допомагають члени гуманітарної місії, а також латають вікна та дахи, якщо не встигають комунальники. Кожен день ми видаємо будівельні набори, допомагаємо службам міста, які можуть не впоратись вчасно, ну, через масштаби обстрілів. Ми надаємо теж зі своєї сторони послуги інсталяції вікна, криші і інше. Щодня прибережні громади витримують по кілька десятків атак з дронів камікадзе та артилерії, говорять в районній військовій адміністрації. За даними військових, на тимчасово окупованій території вздовж колишнього Каховського водосховища наразі перебуває зо 2000 окупантів. Росіяни використовують два типи бойових частин на цих півдронах. Перший тип дуже розповсюджений – це елементи РПГ.
І другий вид бойової частини – це саморобні бойові частини з пластидом. Здебільшого вага таких бойових частин – до 2 кілограмів. З чим зв'язати наплив камікадзе? Ну, перше, вони банально навчаються. На жаль, росіяни використовують і розглядають наші території, в тому числі як майданчики для навчання своїх пілотів. Жити на Нікопольщині під безперервними тривогами місцевим важко. І хоча захисники неба знешкоджують до 70% дронів, ворог не припиняє атак. Місцеві кажуть, так, в них постійні тривоги, обстріли, руйнування. Але попри все, вони дбають, аби місто було чистим і гарним. Від самого ранку разом з колегами наводить лад у місті Юлія. Працює в одному зі скверів, куди нещодавно поцілив ворог. Там і досі є вирва від снаряду. А вибуховою хвилею пошкодило фундамент постаменту. Ваємося. Ну, смотря коли. Якщо десь далеко, то ми працюємо. А як що, ну, чуємо, що опасність, то ховаємося під дома. Ну, звісно, обстріли, але все одно люди живуть. І стараємося для людей робити, щоб було чисто, щоб красиво ходили, щоб не боялися. А щоб хоч як не було, ну, город щоб був чистий і красивий. Наразі у Нікополі залишається майже 50 тисяч жителів, які не планують кидати рідні домівки і всім серцем вірять в перемогу. Я люблю це місто, корінна нікопольчанка, народилася і виросла тут, училася тут. Я думаю, що це жахіття скоро закінчиться, я вірю в перемогу України. Слава Україні! Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, про Нікополь. Ситуація СОС. Через обстріли російських військових тимчасово окупована ЗАЕС вкотре залишилася лише на одній лінії живлення. Наразі вона єдина, що з'єднує станцію з українською енергосистемою. Про це сьогодні повідомив керівник прес-служби національної компанії «Енергоатом» Леонід Олійник. Він зазначив, ситуація критична, адже в разі відключення останньої лінії ЗАЕС опиниться на межі чергового блекауту. А це серйозне порушення умов її безпечної експлуатації. Водночас наші захисники знищили під енергодаром центр управління РЕП та антенне обладнання ворога. Влучними ударами дронів «Камікадзе» їх ліквідували аеророзвідники 23-ї окремої бригади «Хортиця» спільно з прикордонниками. Про успішну роботу відзвітувала Нацгвардія України. Сприяли бойовій роботі єноти 450. Про це у своєму телеграм-каналі написав начальник Нікопольської РВА Євген Євтушенко. Безпечної роботи. Рятувальники Нікопольщини отримали 150 нових бронежилетів 4-го класу захисту. Тактичне спорядження передали зі Львівщини, повідомили в облраді. Ця амуніція дуже актуальна для надзвичайників, адже її передадуть до тих підрозділів ДСНС, які працюють над ліквідацією наслідків ворожих атак. Дефібрилятор, хірургічний комплект, турнікета, шприці та ліки. Червоногригорівська громада передала військовим медикаменти та необхідне обладнання. Допомагають 43-й бойовій бригаді вже не вперше. Така допомога забезпечить швидке лікування захисників України на фронті і врятує не одне життя. Понад сотню інверторних генераторів передали благодійники з Німеччини громадам Нікопольщини. Їх отримають підрозділи ДСНС, бригади екстреної медичної допомоги та пункти незламності. А ще обладнання допомагатиме підтримувати сталу роботу критичної інфраструктури, яка сильно страждає через атаки ворожої артилерії та дронів камікадзе. Допомога від благодійників. Мешканцям Мирівської громади видали 40 тонн питної води та продуктові набори. Міжнародні партнери працювали на 5 локаціях громади. Так, жителі сіл Топила, Долинське, Глухе, Новий Мир отримали питну воду. А 720 родин селища Зоря – сімейні продуктові набори. Продуктові набори видали й мешканцям Томаківської громади. Так, у лютому їх отримали мешканці від 18 до 40 років. А на початку квітня продукти роздали людям старше 40 років.
Тим часом у Нікопольській міськраді оприлюднили новий графік видачі артезіанської води. Її вже понад 10 місяців привозять волонтери ЮНІСЕФ. З квітня пункти видачі працюватимуть за іншим розкладом – із 7 до 19. Нагадаємо, у Нікополі зменшили кількість пунктів видачі води і її обсяг. Перелік, де можна набрати питну, на ваших екранах. Не бояться ні людей, ні собак. У селах Нікопольщини хазяйнують дикі лисиці. Про складну ситуацію у соцмережах розказала жителька Преображенської громади. За її словами, дикі тварини зовсім не мають страху. Регулярно навідуються до домогосподарств та крадуть свійську птицю. Жителі просять втрутитися компетентні органи, адже побоюються, що лисиці можуть розносити інфекції. Про аналогічну ситуацію повідомляють і мешканці Михайлівки. Терапевти на копитах. На ранчо поблизу Нікополя реабілітологами працюють коні. Допомагають як дітям, так і дорослим. У кінному клубі, кажуть, так хочуть відволікти місцевих від жахливих реалій. Заняття безкоштовні для всіх, але є умова. Яка саме та чи прийшлася іпотерапія до душі, знають наші журналісти і готові розповісти. Самостійно сідлає коня, пригощає його смаколиком та веде на тренувальне поле. Так кожне заняття верхової їзди починає Надя. Дівчинка займається майже рік, зізнається, спершу копитні її лякали. Нині ж без тренувань свого життя вже не уявляє. І коні подобається, і кататися на них, та й слідити за ними. Ігор верховою їздою займається кілька тижнів. Каже, на заняття його запросила сестра. Тут сподобалося, тож тепер відвідує їх кілька разів на тиждень. Має вже і свою фаворитку. Поки що сподобалася амазонка, а так вона перша, на якій я катався. Для мене вона якась спокійна більш легша. А от 13-річна Настя на ранчо приходить, аби навчитися правильно спілкуватися із кіньми. Для дівчинки це важливо, бо ділиться вдома. Її чекає власне лошадко. 3 години назад я просила у мами лошадь. Мама купила в цьому году, 5 місяців назад. Я почала з ним займатися. Поки він не виросте, навчитись їздити на лошаді. Всі ці діти займатися верховою їздою приходять на ранчо «Червоний камінь». Заняття безкоштовні, єдина умова. Малі мусять самотужки доглядати за кіньми. Власник ферми Євген ділиться. В такий спосіб намагається відволікти дітей від реалій війни та заохотити їх до занять спортом. От ці діти, які ходять, вони нам допомагають, чистять там конюшню, лошадок чистять, учимо їх їздити в верховій їзді і далі будемо пробувати соревнування. Родители говорят, что есть небольшие сдвиги для детей. Они более спокойнее, держат ровнее спинку. Іпотерапія на ранчо безкоштовна не тільки для дітей. На неї власник запрошує усіх бажаючих, щоправда, за попереднім записом. Надо лошадку підготувати, прогнати, щоб вона була спокійна. І тоді приїжджають і кататися. Євген переконаний, час, проведений із кіньми, допомагає і дітям, і дорослим стабілізувати свій психоемоційний стан. Його ранчо відкрите для відвідувань щодня. А номери для запису на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Так виглядає зрада. У Нікополі старий вівчар місяць чекав господаря на звалище, де той його залишив. Щемливу історію про покинуту тварину розповіла нікопольська волонтерка Анастасія Князєва. Пса, якого забрали зі звалища, назвала Османом. Він знесилений і худий, але добрий. Навіть дозволяв цуценятам забирати в нього їжу з-під носа, каже дівчина. Наразі вона хоче прилаштувати собаку в гарну родину. Якщо мрієте подарувати цьому знедоленому красенню шанс на щасливе життя, телефонуйте. Номер на ваших екранах. На цьому в мене поки що вся інформація. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Підписуйтесь на YouTube 11-го каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини.